противник використовує всі види озброєння, незважаючи на цивільне населення, яке ще залишилось у місті. Його задача, скоріше за все, не вибити ЗСУ, а знищити місто. Тому що, зважаючи на те, де я останній раз був, значить, півміста немає вже. Півміста немає, півміста згоріло, розбито вщент. Ось. Противник використовує танки, розстрілює всі, не розстрілює наші позиції, а розстрілює просто житлові будинки, розстрілює впритул з населеного пункту до Донецька. Ми ж гуманні люди, на відміну від нашого ворога, який просто знищує все і вся. Ось, ми гуманні люди, цивілізовані європейці, тому допомагаємо.